1 вересня вже близько, і батьки почали збирати дітей до школи. Звісно, в магазинах асортимент на будь-який смак, але щоб батьки не витрачали час та сили, в містах проводять ярмарки. Де все потрібне можна знайти в одному місці. Такий базар цими вихідними триває і в столиці. Хрещатик сьогодні перетворився на справжній шкільний базар. Причому покупці тут не лише столичні, а й туристи, які просто не могли пройти повз шкільного приладдя чи вбрання. Для батьків зручно, бо в одному місці усе яскраве, новеньке, сучасне, аби лише спонукало йти до школи і вчитися. Дітлахи мріють про зошити і рюкзаки із кумирами, футбольними. Шевченко, Роналдо, Месі. Чи мультяшними. Поні, феї і русалки. Або, наприклад, з домашнім улюбленцем. Мій любимий вид тварин – це собаки. Батьки ж до дітей прислухаються, але мають інші вимоги, аби було зручне, якісне і не за всі гроші світу. Пані Алла зі своїми хлопцями на ярмарку щороку. Показують, і цього разу прийшли не дарма. Деякі речі можна і дешевше купити, ніж у магазині. Взуття, да, майже у два рази дешевше, ніж у магазині. Вибір чималий, є й виробники з Харкова, Кременчука, Львова. У них батьки переважно купують піджаки, брюки, сарафани. Дуже зручно, як на мене, дуже. Ми от беремо 5 ковтиночок кожного дня, понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця, і 2 сарафанчика, і достатньо нам буде, і зручно. А от сорочки чи ковтинки можна й імпортні, вони теж трапляються якісні. Турція – хороший виробник, але щось у мене сумнення, що це Турція. Хоча шкільна форма уже не обов'язкова, кожна школа вирішує сама, тож і на базарі її багато. Комплект для учня чи учениці можна придбати за 1000, у стриманих кольорах, але фасонів безліч. В більшості беруть гімназії, люди розповідають, що в гімназіях в більшості воно прийнято. Замість класичної сорочки часто купують їй вишиванку. З машинною вишивкою коштує 400 гривень в середньому. Дрес-код в школах ввели вишиванку і полюбили. Дуже часто беруть. Ми розробляємо наш дизайн і виробництво також наше. Загалом зібрати школяра обійдеться в 3-4 тисячі гривень. Рюкзак можна придбати за 500 тисяч. За таку ціну можна знайти і одяг. Найбільше батьки витратять на першокласників, адже їм треба купувати все. Оксана Михайлова та Олександр Пономарьов. Факти ICTV.